нас результат удручающий, конечно, настраивались на победу, создали достаточно моментов, чтобы хотя бы один гол забить. Но, к сожалению, реализация наша хромает на две ноги. Поэтому и не хватило, чтобы вырвать победу. Но если мы с 4 метров не забиваем в пустой угол, то ну, о чем можно говорить. Да, старались, сражались, но этого мало. Надо играть быстрее в атаке, угрожать воротам чаще. Да, соперник там в обороне эшелонированную оборону построил, но удавалось нам вскрывать на флангах. Ну, а не забили. Для нас это, ну, 10 игр, 4 мяча, это просто катастрофа. Ну что, будем двигаться дальше. В сентябре сыграли, ну, кубок не берем, 4 игры. В 4 играх 3-0 сыграли и 1 мяч забили. И 4-0 проиграли Альянсом. Ну, вроде в обороне как-то справляемся, но еще раз. Ну, без забитых мячей не бывает побед. Поэтому надо двигаться дальше, все это переломить. И я думаю, что забитые мячи прийдут и победы прийдут. Такі матчі, як сьогодні, вони і нервові, і такої яскравої гри не було, але все ж таки була боротьба, можливо, відповідальність тиснула на наших гравців, як вони так справляються? Ну, звісно, всі прекрасно розуміють. Ми оказались там внизу турнірної таблиці, що треба вилазити. Ну, опять же, вилазити за счет побед. Победи – тільки забиті м'ячі. Да, ми сьогодні там багато моментів не створили, але я насчитал 3 голевых момента. 3. Ну, к сожалению, мяч не идет в ворота. Ну что, другого рецепта нет, как продолжать. Руки не опускать и работать дальше. Была вымушена замена, и так Артем Колковский увійшов в игру, навіть мав удар. Коментуйте цей факт, що вплинув ця обставина на гру в першому таймі, в другому. Не, ну, вынужденная замена. Мельченко получил травму, вышел Кулаковский. Ну, как для молодого парня, ну, в целом вышел неплохо, но где-то там уже в концовке подсел, потому что играл на кубок молодой парень, поэтому еще его функциональное состояние не позволяет барабанить 90 минут. Ну, надалі матчі будуть непростими, прокоментуйте. Виїзд перший із Прикарпаттям буде. Як вважаєте, що треба зараз, як налаштовувати команду? Ну, зараз треба від цієї нічі проаналізувати гру суперника. Ми знаємо, що тяжкий виїзд, всі, як бачите, всі команди б'ються, сражаються. Кому-то везе, ну, нам, к сожалению, не везе. Будем ехать за очками в Прикарпатье. У нас другого выхода нет. Нам сейчас все равно, что с Ужгородом, что с Металлистом, нам нужны очки. Поэтому будем биться до конца. Скажем так, мы дуже детально вивчили суперника. Можливо, нам трішечки повезло, що вони в четвер грали на кубок. Хоча в них і відбулася ротація, але вони теж виглядали втомлено. Можливо, нам трішечки повезло, що можливо, вони нас недооцінили. Ми грали зібрано, сконцентровано. Тішуся з того, що зіграли з захисті на ноль. Тішуся із злагоджених дій у обороні, як лінії захисників, так і воротаря. Трошечки оті мікромоменти, які в нас були в першому таймі, могли більше використати краще, де змогли пробити поворота, і Пеняшко міг краще розпорядитися з м'ячом, і Маштайлер. Десь прокували гостроти спереді. В принципі, сьогодні позитивний результат. Це перше очко, оскільки я працюю виконуючи обов'язки. Можливо, чуть-чуть, як кажуть, крига помаленьку буде скасати. Старалися до кінця правильно вести тактичну гру і робити вчасні заміни.
реагувати на дії наших суперників. Ще раз кажу, трошечки не тішить те, що ми не так багато створили епізодів в періоді ротації. Ну, ви вже вичили ситуацію в клубі, є гравці, такі непогані гравці, досвідчені, там і молоді, і перспективні, але все ж таки щось не вдається. Останніх півтора місяця, як я працюю виконуючим обов'язки, кожне тренування воно починається не з установки на тренування, а з п'ятихвилинного такого психологічного якогось тесту. Формується колектив, бракувало їм десь у цього сталевого хребта. З появою Аксьонова, з верненням в стартовий склад, значить, і Допілки, і Сартіни. Десь Савошко, десь Микола Гайдучик, Хомченко. Формується цей, значить, безхребетний хребет, міцніший хребет. Значить, ну, знаєш, то, аналізуючи ці ігри в першій лізі, якщо не буде характеру на футбольному полі, про виграш можна забути. Сьогодні вони терпіли, сьогодні вони проявили характер, сьогодні вони дисципліновано переміщалися. Правда, суперник не давав можливості так швидко. Пара епізодів в першому таймі в них було досить небезпечно, коли після прострільної не попав, по-моєму, Прозірчик, це Клебер чи хто там не попав. Да. А так ми, в принципі, старалися. Ці подачі вивчили, десь ми близько зіграли з Кравчуком, ну і не спрацювали ці подачі, а в нас вони нормально спрацювали. Андріан Куканич пішов з нашої команди, це пов'язано, що ви прийшли, він пішов? Ні, це зовсім, це з тим не пов'язано. Як я працював помічником Михайла Іваниці, значить, мабуть, щось глибше, мабуть, я не знав деяких речей, коли це рішення приймало керівництво. Мабуть, чогось я не знав, вони знали більше. З моїм приходом не пов'язано. Можливо, би Пуканеш по такій грі більш швидше розігнав нашу атаку і десь більш розумніше зіграв при стандартних положеннях. Тобто не вистачило креативного гравця, мабуть. От ви правильно попали в десятку. Нам бракує якраз десь тут. Ми зараз так акцентуємо на обороні, десь ми так вихід з оборони сьогодні не вдавався. Не хотіло, ми тільки вибивали, значить, довго від воріт. А в нашому арсеналі і є вихід з оборони. Просто 1200 кілометрів ми проїхали, чуть-чуть втомлені, значить, автобусом. Перший раз виїхали автобус. І, мабуть, цей водій і далі буде з нами їздити, тому що поїздом їхали, не брали очки, автобусом. Можливо, і це вплинуло десь на позитивну атмосферу, всі інші моменти. Креативного гравця нам, такий, який розігнав би атаку, зараз бракує. Трохи запізнилися на матч? Ми не запізнилися, ми ціленаправленно зробили такий крок. Ми жили в останній європейській, ми провели там установку, ми там вже були, переоділися, ми приїхали практично за 20 хвилин до розмінки, це все було сплановано. Це такий невеличкий хитрощий тактичний ход. Ну, гірник «Спорт» та «Ужгород» знаходяться в небезпечній зоні. Чи в однаковій ситуації команди знаходяться, можливо, і на полі так от все виглядало? Що гірника «Спорт» скільки очок? 8? Так. А в нас 2. Не в однаковій ситуації. Ми дуже глибокі по каямі, а гірник «Спорт» вже так десь під верхом тої ями. Тому нам ще, щоб добратися до 8 очок, треба принаймні 2 ігри виграти. Гірник «Спорт», я не хочу, там, мабуть, пан Ігор скаже, що відбувалося в гірнику «Спорт», скаже про свою команду. Але я думаю, що, можливо, сьогоднішня гра показала, що це початок, щоб десь докарабкувати з тої ями. Якщо ми глянемо на календар, значить далі йдуть команди, де при такій дисципліні, самовіддачі, характеру і ще креативності в атаці, можливо, цю креативність, він сьогодні на один із іграв Маштадер, значить, у нас є там пару таких домашніх заготовок, подумаю над цим питанням. Ну, десь потрібно набирати очки.